Дімбров зараз теж з голими жопами танцює. Мені пропонували великі гроші одного сантехніку, щоб я рекламував, я сів на унітаз. Я говорю, яка ця фірма така, ви знаєте, на унітазі. Багато членів. Стасу Михайлові, Левцю. Пишете це звідси? Тут пишеться і все по інтернету туди, і там вони накладають голос і дзвонять. Буває таке, що вночі дзвонять 12 ночі. Можна Павліка? Трошки навіть клоунада вже почалась. Ну, зі Брембо. Та ви колите моток, сколите. Дивіться. Так, а ми підніміть лоб. Там є банька. Баня є. А, ну, гад. Гад. Гадіна. Гадіна. Доброго вечора. Доброго вечора, пані і панове. З вами Павло Зібров та Ярослава Коба. Як вам, до речі, мій сьогоднішній лук? Концертний. Концертний? Так, да, можна на сцену. Ми бек-вокалом чи балетом займаємося. Мене Катя... Балетний клас зараз прийде. Так? Да? Да, вас тут є? Зараз побачите, там такі перила поручні з зеркала. Справді балетний клас. Супер. Ми ці перила оці, і зеркала з мюзик-хола. 20 років назад, коли його розформовували, за дві пляшки горілки дяді Петі, охоронника, забрали. Та ви що, то ми з вами сьогодні потанцюємо. У мене, знаєте, яке до вас питання є? По-перше, я вас вітаю з прем'єрою кліпу «Вуса». Ще не було прем'єри, але буде ось. Ну, я ж дивилась на «1+1». А, ну там... то кусочки. Вибрали. Ну, з вами там такі гарячі дівчата танцюють? Тьолочки. Це мені Вінярська... Режисер сказав, нащо тобі оце кіно знімати, переїзди, 2 дні, 3 дні, КПД корисної дії, беремо рів, на цілий день знімаємо хорошу студію, світло, я тобі тьолочек підганяю різних, там, мулаточку, там, японочку, руденьку таку, з формами, і все, і балдіємо цілий день. І от ми до 11 ночі зранку балділи, і от таке вийшло. От ви знаєте що? От моя бабуся, наприклад, її вже немає, царство небесне, але вона нам завжди в дитинстві казала, що ви дивитесь на ті голі жопи, тут танцюють, подивіться Зібров, як гарно вийшов, співає в костюмі. Сивина. От я де чесно, я думаю, боже, бабуся, Зібров зараз теж з голими жопами танцює. Що от вам взагалі? Ви ж такий образ у вас гарний. Гарний? Нас... А жопи що, погані там були? Там прекрасні, тепер супер, вже переформат, все? Ні, це справа в тому, що світом управляє секс. Так. Хочете ви, не хочете. Так чи інакше, якщо людина випромінює секс, вона приваблива. Так. Якщо не випромінює, вона не торкається душі, тіла, серця, розуму, нічого. Управляє всім секс. Малюємо картину, пишемо пісні, танцюємо. Ми це випромінюємо, розумієте, сексуальну енергетику. Як випромінювати секс? Ну от зо мною тьолочки, як ви кажете, да? Як бабушка каже там, от випромінюють секс. Я вусами своїми випромінюю. Ви вусами, так? Да? Ну, в тембрі маю. От в мене, я так думаю, що тембр, чим Вінік цікавий там? Тембром. І тому до нього липнуть вовчиці його. Чим Зібров цікавий? Тембром. Не тільки вусами, хоча вуса це таке, як, знаєте, прилаження. Да, такої вуса ще добавка така є, якого на українській естраді з естрадних співаків немає ні в кого. Є бороди, ви бачили, да? Козловський, Вітя Павлік, там, Пономарьов, ну, да, це модно, бородки ці. Да. А от чисто вуса? Ні. Притом в мене вуса такі, які пов'язані з космосом, зразу кажу. І я пишу пісні, там, Хрещатик, «Женщини любимої» і інші, завдячують тому, що це антени. Це не просто вуса. Антени направлені в космос, настроєні на той лад спеціальний, який Господь Бог мені дав. Так, так. Я народився вже з вусами. Ну це ви вже самі повірили насправді, не в те, повірили. Що вуса отак. У мене є бумага. Бумага у вас, мене є бумага із печаттю. Хто вам поставив? Господь Бог мене нагородив з дитинства, прямо просто з народження. Мене принесла мама з колись його додому, я вже був з вусами. Як ви збираєтесь монетизувати вуса? Скільки от вуса ваші приносять вам грошей? 2 в 1, по-перше. Якщо я цілую, я його скочу. Розумієте? Та це, от і всі дівчата зразу, і жінки, опа! Пане Павло, я таке чула, але насправді, дивіться, пісня «Вуса бренд», так? Вуса, ви вже могли б монетизувати дуже класно це. Ну, не знаю, там в перукарнях якісь робити, нарощувати вуса, як у Зіброва, зараз якісь смог, картини писати, щось, щоб воно гроші приносило. Серед народу України кинем. Так. Це вуса від Зіброва. Угу. От, я думаю, що патент зробимо. А що таке вуса від Зіброва буде? Вуса – це маска. Так, зробимо маску, вуса від Зіброва, яка інстаграм гуляє по білому світу. От, потрібно зробити міжнародне, вийти на Білорусі, на Росію, на так. Казахстан, на СНД, так. Я думаю, де. Ну, по-перше, партія шанувальників жінок – це існуюча
партія, всеукраїнська громадська організація, партія шанувальників жінок, які 19 років виповнилось, і я в неї голова. 19 років я голова. Співголови Юрій Рибчинський, поет, так, і Михайло Михайлович Поглавський. Ви знаєте, ми втрьох це все зробили. І тому ми це впишемо, мабуть, окремим параграфом в нашу партійну програму, що член партії шанувальників жінок має носити вуса. До речі, це обов'язково. Багато членів? Ну. Активних членів 18600 десь, а просто членів ми не рахуємо. 18600? Так. Це активних членів нашої партії. Щоб... А просто членом, ми просто їх не приймаємо, нам не потрібні просто члени партії. А як ви відрізняєте активних? Це ви відрізняєте. Це ми, ваніте, жінки, ми працюємо на жінок, на жіноцтво, на дівчат. Так, хорошо. Тому якщо жінка їй сказала, що підтверджує, що він активний член, ми його приймаємо. Якщо він просто член, ми говоримо, от побачення, це... працюйте. Потім прийдете. От реально, Павло Миколаївич, що зробила ваша організація за 19 років існування? Ми тільки підняли от в Чернігові, наприклад, ткацька фабрика. Там, так. Да? Ткацька фабрика. І нас директор ще 15 років назад попросив, знаєте, демографія падає страшенно. У нас гуртожиток, три гуртожитки жіночі. От. Можете ви запустити сюди нам на практику, на місяць там, чи на тиждень, на два. Ми приговорили з Поплавським, з Михайлом Михайловичем, взяли в інституті бойців. Влітку, коли були канікули, не в робочий процес, безумовно, і відправили туди, ну, таку, взвод, будемо так казати, активних членів партії шанувальників жінок. Молодих хлопців, ті, які підняли руки і так сказати, не пов'язані вони були там ні з жінками, ні з чим, вільні хлопці. Ми їх заслали, вони взяли на довольствие їх повністю, от, вони там пожили два тижні. І потім через 9 місяців ми бачимо, що є взрив. Взрив, так. Взрив, да, просто там на фабриці. Качихи, розумієте, так? Да? Деяких ми загубили бойцов. А, ну, то вони ви... залишились там жити. Там, так. А деякі, в принципі, потім ми подивились по пологовим будинкам, по демографії, що ми зробили правильну роботу. Павло Зібро займається вирішенням демографічних проблем в нашій країні, якщо просять. Заявки пишіть, будь ласка, ми можемо виїхати, Павло кинути десант. Павло Миколаївич, ну дивіться, Бобул ходив... Зеленський пішов, всі пішли. Я знаю, що вам задавали вже це питання. Чому але... я не туди? Ну так, чому ви не пішли? Вже не цікаво, здрасті. А вже коли було цікаво? От до Зеленського, до Бобула, то було б цікаво вистріли якийсь перший. А вже бути третім чи четвертим, це вже, не я. Проходімець отакий має бути першим прийти. Розумієте? Ну тоді ви думали? Навіть зовсім не думав. Не вони думали. Показали приклад і подивився, чокнуті артисти. Да. Ну, у Зеленського виходить. Ну, так, ми бачимо. А ви знайомі з ним, до речі? Ну як ж? Це шоу-бізнес. Це шоу-бізнес. До речі, останній раз ми бачили з ним так. Провели цілий вечір, цілу ніч. Мабуть, це було 80 років Леоніду Даніловичу, президенту Кучмі, да, де 95-й квартал брав участь. Таку дуже цікаву. З п'яти вечора і там, не знаю, до самої ночі, тому що гостей було, при тому такого рівня гостей. І делегації іноземні, і посли, і президенти, екс-президенти. Розумієте, да? Було досить таке. І я якусь естафету пізно вечором вже прийняв від 95-го, якраз від Зеленського тоді, тому що вони вже втомилися, не з 5-ї години. А я десь прийшов годин 9. І я теж трошки шоумен, я теж, як то кажуть, на весілях колись мав практику співати на дня народження, вести ці всі програми. Нормальну от практику таку. Так, що я їх підбідив і кажуть, Павлик, слава Богу, що ви нас, ну, спасибі, що ви позаймаєтесь зараз. І ви так познайомились з ним, так? Ну, не то, щоб, ну, ближче якось так стали. Ми знайомі, ми шоу-бізнес, знайомі. А потім вони вам придумали образ Зібрембо, так? Да? Так, да, я думаю, що це знову ж таки завдячуючи Лігі сміху років два назад, а то може і більше, мені запропонували взяти участь в КВН. Це ж не КВН, а Ліга сміху так, називається. Так, так. Одна команда із Харкова. І я погодився. Потім пам'ятаєш, у мене дуже що з сценарієм. Я ніяк не міг вивчити. Там сценка на 8 хвилин, дуети, терцети, квартети треба було. І я кажу, воно не лізе. Потім перед виходом, правда, 150 грам коньяка, якось мені легше стало, так зразу просіяло мене нормально, а потім знову пропало. Так ви перший раз виходили на сцену Зібрембо. Зібрембо. Потім ще раз 50 грам і кажу, бігом випускайте на сцену. Просвітлення. Я тот, хто не нуждається в представленні. Я Павло Зібрембо. Це тоді був реально такий фурор, вибух. Вас до того вже почали забувати, правильно? Як вам сказати? Активна фаза моя закінчилась. Будемо так казати, забувати, не забувати, але у кожного актора, актора, співака є свій зоряний час. Активна фаза. В когось рік, в когось два місяці, да? В
когось там 5 років, 10 років. У мене було десь років 15. 15 активної фази такої, що я не знав, куди діватися з тими концертами, тому що їх було повно. І ми своїм колективом, театром пісні Павла Зіброва, це балет, оркестр, світло, звук, автобус. Ми об'їздили цю Україну вдоль і попіріг 125 разів. Втомився. Тобто не можна бути. Нас, знаєте, хто на сцені? Софія Ротару. Да. Вона без 50 років на сцені, там чи 45, Пугачова. Тобто оці дві зірки, які, да, Кіркоров. Філя – це Філя, Кіркоров, 30 років, так. Угу. Да. Більше такого рівня, де бути і цікавим протягом стількох років, я не бачу. Тобто кожного є свій золотий період. У мене він був золотий період. І я нормально до того ставлюсь. І в 9-му, 10-му році десь, да, в мене роки 15-17 точно був, 20. І потім все так тихесенько. Потім з'явився Віннік, правильно, так, молодий, все. Цікавий. І забрав своїх вовчиць. Раз, мої то. Забрав вовчиць. Лисички мої, що залишились. Лисички. І своїх забрав. Ми, в принципі, на одному полі ягодки, да? Так, росуть одні ті самі. Саме головне, щоб вони не забували, щоб вони пам'ятали і залишити слід. І я своїм молодим колегам, які зараз дуже суперпопулярні, да? Танцювальні мелодії, у них такі репи, там два акорди, а в основному джиги-джиги-джиги-джиги-джиги, два слова, джиги-джиги-джиги. Дай Боже, щоб ваші пісні через 5 років співали. А якщо через 10 років буду співати, а якщо через 20, ви генії, через 30, ви легенди. От. Тому, якщо через 30, я 33 роки на сцені, мої пісні там «Хрещатик», які вже древні, там «Женщина любімая», «Мертві бджоли не годують», «Марина не буде перечисляти», чи «День народження», незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможнього день народження є у кожного. Пісня «Хлєбна», знаєте, що таке «Хлєбна», яка приносить хліб кожен день, з маслом при тому. Тому що день народження є у кожного. І подивіться, там субота, п'ятниця, неділя. Алло, Павел Ніколаєвич, можна Полтава, Ужгород? Тут тато моєї дружини, мого сусіда, кума, хто має можливість запросити на день народження. Павло Миколаївич, дивіться, ну все-таки вам було важко перейти від цього образу класичного естрадного співака. Я, до речі, бізнесу не було. Шоу-бізнесу не було. Була просто естрада. Ні, ну дивіться, так, ви були на естраді, тут з'явився шоу-бізнес, там Віннік забрав ваш, не ваших, а вовчиць. Вовчиць забрав, лисички залишились. Мої залишились. Да, і вам було, насправді, це важко всередині себе перебороти, вийти, тому що це образ такий, ну трошки Лави навіть клоунада вже почалась, ну з Зібрембо, так? Ну, ви що, це актор. Почались фільми, продюсер фільми, інфоголік такі, да, зараз Дізя візняє. Образ інший все одно. Не герой-любовник. Ну, вже не герой-любовник. Я хочу сказати, що тоді, коли була естрада, ти виходиш, співаєш, і тільки по голосу тебе люблять, знають і шанують, і ти там запрошують. Шоу-бізнес – зовсім інше. Ти можеш не мати голосу, не мати таланту, але маєш гроші, сміливо заходь. І от заполонило естраду, наше поле, що показують по телевізору 100-200-300 раз, ротація, гроші є, мама заплатила любовник чи комусь. З'являються дівчатка, мальчишки, хлоптята, продюсерські агентства, які правильно вкладають гроші в рекламу, в розкрутку і т.д. і т.п. не вам казати. Це зовсім інше. І ми були не готові, стара гвардія, з тим, що потрібно цим займатися. Да, ми і так народні артисти, заслужені, ми і так перейшли. Але я швидко, як то кажу, зорієнтувався. Чому? Тому що в мене, я не сам по собі вдома сидів, виїжджав на концерти. У мене театр пісні Павла Зіброва 25 років. Так. Ми його створили, от ви бачите, тут 300 метрів, одна студія. Зараз студія, я хочу, де пишуться в мене всі наші і зірки, і Москва, до речі. І зараз пишеться? Пишеться, знаєте, зараз вони не приїжджають сюди. Фонограми робляться тут. Я вам покажу хлопця, композитора і аранжувальника, який пише на Стаса Михайлова, який там 5-6 фонограм. Да, Стасу Михайлову і Левчу. Пише, то це звідси? Тут пишеться, і все по інтернету туди, і там вони накладають голос і зводять. Все. Вінник не ображається? Ні, він не чує йому ображатися. Це робота. Тобто хороша студія, хороше оснащення, хороші вуха, вміння і є запит звідти. От. У мене балетний клас, діючі, які там і наші танцюють, і здаємо оренди. Ми тут знімаємо і кліпи, не тільки ми, приходять і орендують. Серір, фотостудія, відеостудія, автобус, світло, звук, сцена, пересувна. Ну, от мене на тему театру це окремий блок. Так, тому але коли є в мене і балетмейстер, і студії працюють, як це я можу сидіти? Ну вам сказав хтось так, треба переходити, от зовсім інший імідж, курс на молодіж, так? Ні. Ні? Курс на молодіж, ніхто нічого не сказав, просто Яночка каже, коли запропонували «Льова-Льова», «Польська залізниця», це «Реп» був, 3 роки назад. Це просто був шик. Супер, вчасно, саме головне. Зараз воно не цікаво. Ну як можна, не має цікаво? Бальчуна.
А тоді Бачун працював рок-музикант міністром залізниць. Да. І вчасно було критики на нього. І тут написали хлопці молоді, мама хохотала в таку штуку-дрюку, і мені запропонували. Я спочатку сказав ні, а потім моя Діанка каже: тато, ти не уявляєш, як це зараз студенти підхватять молодь. Давай, реп. Я пересилив себе, зробив реп, і через два дні я став суперпопулярним. Там мільйон просмотрів, лайків і. Ви дуже смілива людина. Знаєте, коли вийшла «Лова-Лова» кліп, я поїхала записувати інтерв'ю з Іво Боболом. І такої озлобленості, як у Бобола, я ще ні в кого не бачила. Ладно. Я вам серйозно кажу, я на зайшла. На кого? На чого? На кого? На всіх. На всіх. А, ну, на всіх. Тоді це нормально. Тому що і всі кажуть, так Зібров, він скаче, дивіться, там обмальований, виходить на сцену, молодь запалює, там діджейські сети ви робите якісь. А він такий, я народний артист, мене можна знати і любити. Він, на жаль, не може переступити, ну це характер такий. Розумієте, воно такий характер, дро такий, не можеш бути всі. Це як вінегрет, да? Морковка, буряк, картошка, огірок. Вас критикували друзі, типу, Паша? Ні, ніхто. Що саме цікаво, ніхто. Да, бабушки, які мене там бачили і сказали, ви коли вже станете сивим, нарешті знову повернетеся. Я на естраді, якби я був оперний співак, я був би сивий. Лисий, мені пофіг, з таким животом співав би арії. То я естради, зі мною молоді дівчатка красиві. Як я можу бути товстим, лисим, сивим? Вийду на пенсію, потім стану. Так же і це. Мені цікаво експериментувати. У мене тут бурлить. Я викладаю 15 років, у мене студенти приходять. Да? І я маю бути в формі, тому за інструментом практично кожен день я розпілки. А спортом займаєтесь? Так, да, я граю, я професіонал. У мене спорт це значить карти і більярд. А, да? Такий? Супер просто. От у мене такий спорт. А другий у мене великий садок, і я сам беру лопату, підкопую, підрізаю, підчищаю, підкормлюю, прививаю. Там, ви про яблучка завжди розказуєте, що молодильні, там? Молодильні два яблучка. Да, молодильні. А ви звідки знаєте? Ну, я ж дивилась інтерв'ю. Просили, да. Да. Два молодильних яблуні є, там собака сидить, півчарка. Собака, да. Сидить там. І в штани ні одному модні такі, знаєте, це дюрка ходить. Це вона робить оці дюрки, хто хоче мене вкрасти, молодільний яблук. А, от дивіться, знову ж таки, той Іво Бобол каже, що він кум чотирьох президентів, да. України. А ви чий кум? Кучми, я точно знаю, кого, так? Так, да, Кучми, по-моєму, Порошенка, такі прямо. Да. А ви чий кум? Я кум з Юрія політики. Рибчинського. Знаєте, да, Юрій Рибчинський, мій кум, мій побратим, мій співавтор. Найкращі пісні ми написали разом. Я написав на вірші Юрія Рибчинського. Це геній. Є талановитий? Я дуже вдалі, а я просто геній, це Юрій Рибчинський. Кум наступний, він Христе Мовляну. Наступний кум Петя Мага, Петро Мага, сценаріст, народний артист, ведучий на 112 каналі, да, свої програми Мага. Скільки пісень ми з ним написали, я хрестив його няночку. Політичні. Ми з політиками, чесно кажучи, не дружимо. Ну, як Юля Тимошенко, ви кажете, боже. Ти... Ну, я не кажу, що ми дружимо. Дружимо – це означає приходити на обід, воскресіння, такого в нас то немає. То не приходить? Не приходить, не приходить, тому що вона зайнята, я зайнятий і, чесно кажучи, не співпадаю. А як ви подружилися з Тимошенко, розкажіть? А ми подружилися на якихось, мабуть, запросила там років 20 назад. А, коли вона йшла в депутати. Перший раз, що там, я не знаю коли, була якась Юля Тимошенко, до мене приїхали, ви не хочете, там до вибори були по Запорізькій області, Кривий Ріг, Дніпропетровській області, так. Да. Ну, поїхали. От так вона прийшла, я подивився, я говорю, дайте прочитати, хто, за кого це я поїду співати концерти. Я прочитав, дивлюсь, красива, так. Молода, ну така трошки молода. Да, активна, як вона вийшла, я через 5-10 хвилин запалився, а так відкрив рот, я її слухав. І скільки енергії в цієї жінки, да? Я не хочу нічого казати, але той мужчина, який побуде 10 хвилин поряд з нею, коли вона говорить про будь-що, вона запалює людину і вона вже просто... В свою секту забирає, вона забирає, просто забирає своє біополе. Дуже сильне біополе. Я її люблю, я відверто, щиро і завжди казав, я цього політика поважаю і як жінку, отак вона мені дуже подобається, я її люблю. Павло Миколайович. Нас любов обоєдне. Павло Миколайович, таке запитання. І скільки мені не пропонували, там за Януковича, за Порошенка, там будь-хто там, які партії були, платили сумасшедші гроші. Я говорю, ви чого? Я люблю Юлю. Я люблю Юлю. Дивіться, в вашій кар'єрі є один такий цікавий скандальний момент, це агітація за Струка, пам'ятаєте? Ну, Струк. Да. Сепаратист. Сепаратист. Антимайдани створював в Луганській. Гад. Ну, гад. Гад.
Гадіна. Як так вийшло, що ви за нього агітували, їздили? Значить, це ж пляма на вашому імені. Є такі речі, які, наприклад, ну не то, що ми дружимо з ними. Ми в дуже хороших стосунках ще звідти з Луганська 20-літньої давності, коли ми не знали, що таке сепаратизм, що таке взагалі, що для чого. Да? От нормально, хороших, теплих, відпочивали там за кордоном, дітей знали. І за, не знаю, там півроку чи скільки до виборів, Новий рік, після Нового року ми зустрілися, він каже, я балотуюсь, Паша, прийдеш до мене на концерт? Ми піде, ну ми ж знайомі люди. Я про нього знав, читав, що він сепаратист, що місто. Ноль. Ви не знали, ви поїхали агітувати. Ноль. Ну так я й сказав, мужик сказав, мужик зробив. Да. І коли я приїхав туди, я вже відчув, що тут не то. Тобто він перемітнувся, він став уже, там, що ти хотів до Юлії йти, потім хотів до «Слуги народу» піти, тобто він вже нормальної орієнтації, багато чого зробив, що мені приємно, що дуже багато чого зробив для народу, тому що він місцевий. Там були прийшли. Він там зробив для народу, а що він там зробив? Він дуже багато. Він відкрив 7 бюветів. Думаю, що таке бювети? Води в тих районах, води питної немає, вона вся ржава йде. Бювети на 300 метрів з трубами. Не агітуйте. Я може не для преси, просто, щоб просто народ знав. Один бювет 7 мільйонів коштує. Ну, це апаратура, обладнання за свій кошт. Перед виборами він зробив, правильно? Він робить бювети 5 років підряд, чи 6 років. Тобто вибори були, а 5 років він робить бювети. Він відкриває. Молодець. Ну, неважливо. Мене друге, що коли я побачив, і ми, коли я відчув, що тут проти нього структура, то я сказав, ніяких прапорів не може бути. 30 років тому подружний я приїхав, я як мажоритарщика підтримати. Все. Прошу опустити прапори. Концерт закінчений. Я даю концерт для народу, який прийде. Хто бюст підтримує, хто того, хто-то, да? Все. Ну так, там забуй. І коли почали піднімати за життя, да? За життя. Забойко піднімали, да, за бойко і прапори. Я після першої пісні перервав концерт, сказав, пішли. Я вам кажу, зніміть прапори, ніякої символіки не буде. Ні за кого я, ні за які партії тут не пройдуть. Вони гей, я говорю, я все сказав, ще раз прошу. Да, вони ні, до побачення. Так, через 10 хвилин всі баби почали бити морди тим мужикам, які тримають плакати. То, за вас пішли, так. Все, зняли з труб там такий, то той поганий, Бойко, нафіг всіх. Я вийшов, без політики, без агітації, зробив концерт на годину. Це моя була воля, ніякої агітації, ніяких плакатів, нікого. Скажіть, це правда, що суми, гонорари за політичну агітацію там в 5 разів більше, ніж просто за корпоративи? В кого бартер? Ніхто не признається. Дуже багато бартерних концертів. От зі струком, це бартерна штука була? Поїхали. Хорошо, не хочете. Це ж вам ніхто нічого не скаже. Окей, добре, не буду. Ще, в мене буквально до вас два такі. Це ж народ, ой, він получив свій перший, боже, мені рік працювати там, чи що, а він супер. Ну вони, коротше. Ну ж, зовсім не потрібно. Кожна своя правда. Я розумію. Я навіть розумію те, що ви реально не знали, чим він займається, тому що творчі люди це не читають. Наступне питання ще таке. З приводу реклами «Космолот». Не існує ніякого «Космолоту». І бонусів за реєстрацію нема. Пам'ятаєте. Дивіться, це ж така напівлегальна штука. Легальна. Чому вона? Якби вона напівлегальна була, її закрили. Дозволяє держава? Дозволяє. Вони легально працюють. Ну, там це компанія, вона зареєстрована на офшори. Справа навіть не в тому. Це, в принципі, може і легальна історія, але ця історія з моральної точки зору така. Не дуже окей. Хто сказав? Ну, дивіться, люди йдуть в ігорний бізнес. Любий ігорний бізнес – це або грав, або програв, або пан, або не програв. А лотерею любий купити, там, чи стираєш, ти купуєш, чи що. Ти вкладаєш гроші, я думаю, це все дурня. Всі лотереї, які вони не є. Казино любе. Це на дурака розраховано. А ось я стану мільйонером. От крутять рулетку вони, грають в карти вони, а вдруг поталанить. Так і тут. А є якась така штука, яку б ви, наприклад, ніколи не рекламували б? Не мені пропонували великі гроші одну сантехніку, щоб я рекламував, я сів на унітаз і говорю, ууу, яка це фірма така, ви знаєте, на унітазі. Я сказав, плачай, вимагає плату. Вам я говорю, ні, не треба, ну я на унітазі зібрав, знаєш. Не та історія. А ви дивилися кліп Хрещатик, який зняв Гарік Корогоцький? Так, звісно, хороший, молодець. Кияни, ви сестри мої. І брати. Він з вами консультувався якось? Ні, взагалі для мене несподіванка страшенна була. І зараз там призвонило моє музичне видавництво, яке веде моє авторське, каже, а на кого оформляти кліп? Це вже новий, я вже на кого? На кого? Пала Зіброва. Тому що старий повністю кліп мій йде.
На Павла Зіброва оформили, мабуть, так? Ну як же, говорю. Правильно. Він нікому нічого не говорив. Фонограма моя мінусовка, де він її взяв, я не знаю. Ну вам сподобалось взагалі? Супер, умнічка. Ну а гроші, які там, славу, він розділив. А гроші, які там накапають, 100-200-300 гривень, я не знаю, ну які там гроші, ви розумієте, з тих кльоц, хай 300 гривень прийде Павлу Миколаївичу Зіброву за кліп, і авторський Павлу Миколаївичу Зіброву, і Юрію Євгеньовичу Рябчинську жінку. Дивіться, просто він ж буде балотуватися. Да? На ну, мере? Да, на мере. Так, ви дивіться що? Там акуратно. Ну ще скаже, що ви за нього агітуєте. Мені він подобається. У нього мати такі гарні, такі, тобто, якщо він скаже мат, це так, як... Пісня звучить. От голосували. Каже, Зібро мат, ну не дуже гарно. А він мат може сказати, це нормально, як здрасті, як добрий вечір. Тобто ви вже готові, що може вас запросити в свою команду? Я думаю, він одіозний, починаючи від зачіски його, да, і від того всього образу. Хоча він, я дивлюся, дуже багато робить хороших справ. Робить. Мені дуже. Теж Гарік подобається, я просто запитую вашу точку зору. Скажіть, в яку суму обійшовся кліп «Вуса бренд»? Недорого, 10 тисяч доларів. Да? Да. Якось дешевше все стало? Ну не то, що дешевше стало. Ну це нормальна середня це ціна. Нормальна ціна. Якби ми знімали це так, як нам пропонувала інша компанія, це було б 20-25 тисяч, тому що це переїзди, це світло, локації. Кожна локація, ти переїжджаєш на нову локацію, ви розумієте, змотати цю всю техніку, світлову, звукову, там, оператори, екрани. Ми порахували, що не треба. Треба зробити це в студії, де є світло, де можна і дуже грим в теплі, зараз вже холод. Скажіть, у вас буває депресія? Депресія? Тільки чесно скажіть. Тому ну, що... вона не то, що депресія. Коли не пишеться. От буває, я ж композитор, да? І скільки там пісень знаю? 200, 300, я їх не рахую. Я рахую тільки ті, які на поверхні, ті, які кормять. Ну, їх 30-40. Це ті дали, які от, народ їх пам'ятає, просить. Зараз нещодавно був концерт Дніпропетровський, і я готувався до нього. Це сольний касовий концерт, який ми робимо там в Львові, в Вінниці, театр. Будинок офіцерів, чи тисячний зал зараз був шикарний в Дніпрі. І ти готуєшся, тому що знаєш, що а можна «Остання ніч кохання», який 25 років назад, чи 20 років назад, чи «Старі друзі» 30 років пісні, «Білий цвіт на калині» 30, там 2 роки назад. Ти її готуєш, тому що публіка, яка купила квиток за 200, 300, 400 гривень, вона буде просити в тебе під час, а не то, що ти вибудував собі програмку. І коли ти дивишся, що не пишеться, бо за останні там, я знаю, 3-4 місяці я не писав жодну пісню. Не написав я композитор. Написав. Для мене це. От якийсь, я розумію, що депресня. Господь Бог не дає мені. Чи не попадаються вірші? Розумієте? Спочатку треба завагітнити віршами. Ти їх завагітне, вони в тебе ростуть 9 місяців, типу, да? Опа, і розродилось в тебе роді. А коли в тебе воно ну, немає тої поезії хорошої, або вона не пісенна. У мене є прекрасний Альона Васильченко з Одеси, вона писала зараз 5 творів на її вірші. Ну вона лірик, і вона дівчинка, ну, женщина, понімаєте, соплі, ну, красиво, все, Міли Нітіч написали, молитва така вийшла там своєму там Андрюшки, який зустрічається з моєю Діаночкою, Іщенка написали пісню. Ну це все лірика, мені хочеться такого драйва, і народу хочеться зараз драйва. А драйва я не дивлюся, немає зараз поетів, поети не пишуть драйва. А наркотики ви вживали? Ну він дає, знаєте, наркотики дають нормальний такий драйв. Так, я практично через день, через два. А що ви? Я сало страшенно люблю ходити на базар, сам вибирати тоненьке, засолювати його, приперчувати, там, додавати всякі спеції, потім приношу на роботу, і тут наш колектив їх... Ні, пане Павло, дивіться, реально творчі люди, і ви знаєте, що... Ми разу не пробував. Не пробували. Пробував в Афганістані, коли я служив в армії, в Афганістані ми були, і нас гостили всіх в таку юрту, запустили, і дали сигарети покурити. Да? Марихуану якусь так? Що таке? І нас так, галюніки, все хорошо, це я тоді пробував, ну, стошнило. Пішли, вирвали це все і після того нічого. Перебило. Більше не хочеться. А алкоголь допомагає? Алкоголь вживаємо, як всі нормальні люди, як всі артисти. Вживаємо алкоголь. Буває вечором, можу собі хороший коньячок там, чи віскі там, з льодом попити. От. Ні, як нормальний. Самі компанії. Робите самогонку? Сам не роблю, на жаль, апарату в мене немає. Але в мене знають, що я люблю настойки всякі різні. То мені мої друзі, при тому такі друзі, які носять погони, великі генерації. Та не самогони, апарати дорогі по 6, по 5-6 тисяч доларів чи євро, погони самара. Дрон з двойною, трійною перегонкою на травках різних. Ти п'єр, боже, куди там шотландських віскі? От такі речі я люблю. От такі речі. Для себе. Так,
Цікаві заробітки Павла Зіброва. Да, я мільйонер. Ви мільйонер. Да. Ви гривневий чи доларовий? Ну, гривневий, звісно. Показуйте, показуйте. Це ваш робочий кабінет, я так розумію. Я думаю, що за рік мене мільйон, я не рахував, чесно кажучи. Я думаю, що за рік... За рік ви мільйон заробляєте, думаю, гривен. Да. А на чому? На концертах, на чому? Все на концертах? Пісні пишу. Коли повернулися з останнього концерту? Чому, але іншого бізнесу. Коли повернулися? О, зараз Дніпропетровськ. Дніпропетровськ, касовий концерт. Продали всі квитки. Я бачу, вам тут приносять подарунки. Я хотіла туди піти, потім побачила там... Ну, це сьогодні якраз зайшов блогер, дуже відомий блогер із Чернівців. Відомий із Чернівців? З Чернівців, так. Ну, це не він приніс, він зразу приніс, але я кажу, я за кермом не можу. А за що? Просто тому, що ви Павло Зібров? Ні, він прийшов в гості. А ви запросили його в гості? Він напросився, я хочу вас взяти, ну там невеличке таке інтерв'ю. Блогер. У нього 750 тисяч підписників. 750 тисяч. Хто ж це такий? Ви не пам'ятаєте? Є, Саша, я вам ну, скажу. Ну, хорошо, да, так. Блогер. Що це за мужчинка у вас на столі? Це ви, Петя так? Мага подарував Павла Зіброва. Угу. Оце я в дитинстві. От такий. Це я народився от таким, бачите? От таким клас. Павло Зібров. Петя Мага мені подарував. Скільки років вже New Зібров, сорі, вибачте, да. Побачила. А що це ви, так? Так, да, це якщо мене роздіти, дівчата іноді рвуть на мені сорочки, Роза. То можуть побачити біцепси. Трицепси і це все. Слухайте, ваша дружина не ревнує? От ви постійно кажете, дівчата, робіть на мені сорочки, потрібно трахнути жінчин глазами, да? От ви постійно це кажете. Ярослава, все не знаю, не провокуйте, не провокуйте. Я все знаю, от я просто запитую. Це ж моя робота, це, я такий, або вона мене сприймає таким, або вона мене не сприймає, ми будемо чубитись. Навіщо? Вона знає, що я такий. Павло Миколайович. Все рівно десь показав, погуляв. Помігав, щипнув, обняв, все одно вертається додому і каже, все хорошо, що вечеряти будемо? Не все нормально. Все нормально. А дивіться, у вас були якісь звинувачення в сексуальних домаганнях? Так. І ви зразу так мене оп, відпустили? Ні, ніхто так в лоб не дзвонив. Буває таке, що вночі дзвонять, ми відключаємо зараз телефони ці всі мобільні, тому що буває таке. Тише, тише. Серйозно? Можна пабліка. 12 ночі. Можна Павліка? Вона каже. Да ладно. Як вас зовут? Хто ви така? Я вам дам зараз Павліка. Павліка. Так, це а вас... я його подружка, да. А це так? Це ми знімали. Кліп. Не кліп, ми знімали новорічну програму «Вуса Бренд» в Палаці культури України. На плюса у Каті. Боже. Осадчої. Да? Осадчої. І ми ставили постановку і таких 4 моди. Ох, це ти. Вуса були, вони вже здулися, але справжні вуса не здуються. Клас. Навіть не чекайте. Це мені прихильники. У нас нещодавно було 25 років театру пісні це, так? Павла Зіброва. Угу. Принесли отакі подаруночки, зробили. Це каса, ви можете протез залишити 100 баксів, можете 200 Серйозно? Євро кинути. Серйозно? А на що? Якби я знала, от, на що? Ми в кінець року перед Новим роком викриваємо пломбочки, знімаємо. Так. І там назбирається досить велика сума, і ми гуляємо театром. Купляємо шампанька, ніяк накриваємо столи і Серйозно? Гуляємо. Так. Це у нас на рік вистачає. Я думала, це ваш бюджет. І ваш такий, бюджет. Знаєте, партії вашої, шанувальників жінок. А ви ні. Самі накриваєте. Перед Новим роком ми звідти нам буде накрити поляну шикарну. От з того, що. Скажіть, от ви дуже класно виглядаєте, да. І реально ви молодше виглядаєте, ніж виглядали, коли ви були молодшим. Отак от. А це... Немає тут ніяких пластичних операцій. Та ви колите моток, сколите. Дивіться. Та? Yeah. А ну підніміть лоб. Він піднімається, але з трудом. Ні, ну там є укольчики, звісно. Робите трошки, так? Да. Так. Ну це ботекс. Я не знаю, ботекс вона називається чи не так, ботекс, так. Ну, принаймні, зараз, от, подивіться, бачите, що угу. Тут? Так? Тихо, працює геній. Тихо. Працює геній. Зараз я тут махну рукою. Ще раз махну рукою. У вас дуже велика територія. Скільки років вже цьому всьому? Ми тут 14 років. 14 років. Тут у нас склад, апаратура. Ви викупили, правильно? Викупили. Назбирали гроші, викупили і почали да. Робити свій театр. Часно зробили своє. Тут одна студія. Це відео. Студія. Покажіть, як воно це пишеться. Зараз ми на студію зайдемо сюди до Анатолія Маніта, який пише і на Москву, і для наших клас. Всіх зірок. Він і композитор Анатолій. Так. Ми хочемо до вас в гості. Анатолій Манді. Прошу любити. Це «Українська правда». Доброго дня. На сьогодні в гостях. Так. От. Композитор. Так. Аранжувальник, музикант, гітаріст. Клас. Ну, 5 в одному. Тобто тут записуються, сюди присилають... Да. Зі всього Радянського Союзу. Радянського Союзу. Казахстан. А вам чому присилають? Тому що А, дешевше, Б, краще. Ні, краще, по-перше, ну і дешевше, безумовно, і дешевше. Ніж Москва. Чому Москва пасеться тут у Анатолія? Які що... відомі хіти тут робились? Аранжування, кому ти робив, Анатолій, розкажи. Я не можу.
Правильно. Не можете? Добре. Ну, я вже вам сказав, що Стас Михайлов пасеться. Стас Михайлов пасеться. А Кіркоров? Ні, не пасеться. Кіркоров не пасеться. Знайомий, до речі, з Кіркоровим. Здрасте, у нас один колір волосся, одна фарба. Я ж до того, і ви ж болгарин, і він болгарин. А чому театр називається? А чому назвати? Вокально-інструментальний ансамбль Павла Зіброва? Ні, театр красивий. Ну, так, якщо в мене балетна група. Якщо в мене студії, відеостудія, аудіостудія, фотостудія. Оце так тут. От балетний клас. Хто займається в цьому балет? Балет, іноді от постановки ми робили. Ваш балет, так? Так. Іноді орендують, приходять інші. Хтось на фотостудію орендує там. Там є банька. Баня є. А ну, не баня, а сауна. А навіщо вона тут? От скажіть. Для того, щоб приводити в порядок тіла, треба ходити в баню. Ви ходите чи балетуни? І балет ходить, до речі, якщо треба зняти. Я в шоці просто. Яка краса. Ой. У вас тут запах таких, як вони називаються? Це віники. Віники, так, да, дуже, дуже гарно пахне. Ну ви особисто часто ходите сюди? Якщо пропонують, якщо друзі, сам не ходжу. А кажуть, давно що там не було? Армійські друзі приходять, клас. Кажуть, Паша, ми давно щось з тобою не зустрічались. І армійських друзів ми беремо сюди, столи накриваємо. Але коли ми тут сидимо, тільки чай, вода, пиво. А тут столи прямо? Так? Тут прямо стіл. На напої, шипшина, все, ніякого сала, тут немає ніякої голюбки. Так а чим все-таки Діана, ваша дочка, збирається займатися? Це буде творче? Їй подобає творче, я думаю, так. Вона закінчила вже диплом, звичайно, на днях, через тиждень буквально, шостий курс, міжнародні відносини і міжнародна інформація. Там і дикторські курси, тобто на англійській мові. Класно спілкується, так, так? Це вести. А ви спілкуєтесь англійською? Ні, зовсім. Я ви на відпочинку Діана, напевно, так? Все це. В чому секрет щасливих стосунків? Секрет? Треба відноситися з гумором взагалі до життя, з гумором. Не треба серйозно до того всього відноситися. Все проходяще. Життя так швидко минає, і ми свої якісь непотрібні емоції тратимо, нервові клітини на речі, які просто не потрібно на них звертати. Багато уваги і приділяти сили, відділяти, віддавати. Треба трошки все простіше. Простіше. Ви часто сваритесь з дружиною? Ні. Я можу посваритися ще 2 хвилини, у нас емоції. У мене Марина Володимирівна така емоційна, така не треба її спиняти, вона моя. Не треба спиняти. Опа, і 2 хвилинки вона видала, їй легше стало, все нормально. Ти подивився, вуса так зробив, дорахував до 10, ну все, так. Ви на все з гумором, от на все з гумором. Серйозне запитання задаєш, ви все одно з гумором. Так легше жити. Ну, життя ж таке, ви бачите, куди не подивишся наліво, направо, починаючи від ЖКХ і то все, і воно ж кожного стосується. І якщо ходити тільки цим прийматися і думати, то тобі Господь дав, мені дав писати пісні і співати. Да? Я маю нести радість тисячам, там, мільйонам, я не знаю, людей протягом 33 років, якими я займаюся. Тому мені треба берегти свій внутрішній стан і спрямовувати його на реалізацію тим, що Господь мені Бог дав. Я маю берегти це все. От я бережу в себе цей стовбур, на якому стоїть Павло Зібров, для того, щоб писати, творити, якщо приходиш в якусь компанію, посміхатися, дарувати їм хороші слова, дарувати їм і побажання, співати. Тобто мені дав Господь Бог отаку спеціальність – дарувати людям радість. Клас. І вони на мене сподіваються, що я зайшов і стане хоч на 5 хвилин, на 10 хвилин, там, чи наскільки легше, світліше, добріше. А буває, хочеться побути одному? І я люблю, ну я люблю на дачі ходити в серед озера, у нас там такі старочі, є собакою гуляти вівчарки, у мене вівчарки завжди є. От тоді я маю бути наодинці, продумувати, що я зробив, якісь плани. От, мені подобається, нікого не потрібно. Я не відчуваю, що я одинок. Останнє запитання. Я вам на початку інтерв'ю розповідала про свою бабусю. Тепер 2 секунди про дідуся. Дивіться, в мене дідусь був таким великим начальником і дуже ловеласом. І мені завжди мій брат казав, дивись, ще десь по Україні, на Західній особливо, ходять наші, як то кажуть, брати і сестри. У вас є позашлюбні діти? Якби вони є були, я думаю, діти. Якщо вони були, то вони давно вже сплили, прийшли і ДНК взяли, там волосся, там числину чи цигарку після мене, і це провірили, і там взяли свої частки, там 25% вже відсудили, якась мамаша. Ну, ніхто не відсудив, тому
якось спокійно ходжу до того. Дуже правда. Дякуємо вам. Дуже дякуємо за інтерв'ю, що витримали наші запитання. Дякуємо, до побачення. Па-па! Пока! Пока!